В ролі Гвувней Станіслав Август як король Аполло в оточенні великих драматургів. Софоклес в своїй ролі, Вільям Шекспір в своїй ролі, Мольєр в своїй ролі, Ян Баптіст Росіна в своїй ролі, на ображі Яна Прохлера. Аполло в Ридвані. Театр зостав зналіжений в 1787-1788 роках. Театр є в будові. Вистрій був подіваний через всіх. Один з гостей, Ренаут Француш, виражив то словами. Щаслива фузія густів римських і французьких, яка зняла в п'єнкних лядах Людвіга XIV, надає театрові щегульний урок «Ясна лінія вілкощі і богатства».